Це вас, шановні друзі, перший національний канал українського телебачення. Запрошую вас до Ізраїлю на стадіон Рамат Ган, де буквально кілька секунд тому розпочався поєдинок, товариський поєдинок між національними збірними України та Ізраїлю. А для вас протягом наступних півтора години працюватимуть коментатори Ігор Цаганик та Роберто Моралес. Почнемо представляти склади учасників цього поєдинку з господарів. Тож у біло-синій формі збірна команда Ізраїлю. В воротах номер перший Дуду Ават, номер четвертий Ерік Бенадо, номер п'ятий Шимон Гершон, другий Йоав Цив, номер 16 Юваль Спонгін, номер 21 Таль Бен Хаїм, сьомий Амід Бен Шушан, 10 Валід Бадір, 15 капітан команди Юсі Бен Аюн, 11 Салім Туема і 14 дебютант, зовсім юний футболіст, представник Челсі, щоправда, другої команди, це Бен Саар. Швиденько про склад збірної України. Отже, у воротах 12 номер Богдан Шуст, у захисті другий номер Олександр Романчук, шостий Андрій Руссол, 13 Дмитро Чигиринський, 5 Володимир Єзерський. У півзахисті 8 номер Євген Левченко, 9 Олег Гусєв, 4 Анатолій Тимощук, 19 номер Максим Калінниченко. І у нападі 7 номер капітан команди Андрій Шевченко і 10 номер Андрій Воронін. Головний тренер збірної України Олег Блохін, головний тренер ізраїльтян Дрор Каштан. Розпочався поєдинок. Поєдинок, який передує і який обидва тренери розглядали як головну підготовку до матчів відбірного циклу Євро-2008. Зараз в атаці ізраїльтяни. І кутовий подаватиме зараз господарі поля на ворота Богдана Шуста. Йосі Бен Аюн зараз був в атаці, капітан ізраїльської команди. А от атакував ворота зараз Юваль Шпунгін. Правий захисник ізраїльської команди. От він зараз на ваших екранах. І кутовий. Кутовий на ворота Шуста зараз йде. На жаль, бачимо порожні трибуни стадіону Рамат Ган. Удар, я ж зрикошетив від газону, не сильним був цей удар, але атака збірної Ізраїлю триває. Підхоплюється м'яч і восьмий номер невдало зараз пробиває. Помиляються ізраїльтяни, завершують цю атаку, показують нам Романчука, який відразу в цьому поєдинку вийшов в основі команди. І на виході зараз грає воротар збірної України Шуст. Бен Аюн зараз на підворі, тут Романчук. Ну що ж, дебютант збірної України, зараз він відбиває м'яч. Ну от відійшов Андрій Воронін трохи глибше. Він підхопив м'яч, передача йшла на Шевченка, але не вдало. І зараз вже з м'ячем футболісти збірної Ізраїлю. Значно активніше вони тут розпочали цей поєдинок. До речі, судді цього матчу, головний арбітр запрошений з Іспанії, Сантьяго Родрігес, а ось його помічники – це місцеві рефері. Калінченко зараз перехопили наш м'яч. Чигиринський віддав наліво на Олександра Романчука. Романчук намагався закинути м'яч на хід Вороніну, але до передачі до нашого німця не дійшла. Зараз знову передача на Калінченка. Поки що не вдається нашим зачепитися за м'яч. Нагадаю, що буквально півгодини тому на цьому стадіоні закінчився поєдинок між молодіжними збірними цих країн, який закінчився в нічию 0-0. Ну а зараз був на ваших екранах головний тренер збірної Ізраїлю Дрор Каштан. Тренер, який намагається вивести ізраїльтян до фінальної частини Євро-2008. Бен Аюн зараз м'ячем. Йому ж у відповідь віддали незручно. Бен Аюн на фланг. Звідти простріл низом. Чигиринський м'яч виносить. Ну, розташування наших футболістів на полі, я думаю, зрозуміле. Пара центральних – це Руслан Чигиринський, справа Єзерський, зліва Романчук, опорний Левченко, поруч з ним Тимощук, зліва Калінченко, справа Гусів, ну і у нападі Шевченко та Воронін. Класичні 4-4-2 сьогодні пропонує своїм опонентам Олег Блохін. Щодо збірної Ізраїлю, то при цьому тренері під час керівництва Дрора Каштана команда завжди грає за схемою 4-3-3. І сьогодні таким чином розташувалися футболісти. Отже, пара центральних захисників – це Бен Аїм та Шимон Гершон. Справа – Юваль Шпунгін. Зліва – другий номер – це Зів. Два опорних – це Арік Бернадо та 10-й номер – Валід Бадір. Справа – Амід Бен Шушан. Молодий, дуже молодий цей хлопець. Зліва Салім Туама, 11-ка у нього на спині, під нападаючим Йосі Бен Аюн. І нападаючий один – це 14-й номер Бен Саар. Ті вболівальники, які слідкують за чемпіонатом Англії, безперечно знають цього футболіста, який нещодавно дебютував у складі Челсі. Він зіграв у кубковому поєдинку проти Максвелда, якому діяв, до речі, у парі з Андрієм Шевченко.
другому таймі, тому що Бен Сар вийшов там на заміну. Ну і поєдинок цей блискучо виграли аристократи 6-1. І от після цього заговорили про Бен Сара як про надію ізраїльського футболу. Вважають у нього на батьківщині, що це зірка потенційно дуже і дуже яскрава. І безперечно, що це перший його виклик до національної збірної. Він також зіграв кілька поєдинків за молодіжку, але до національної збірної його ще не викликали. І от вперше він одягнув футболку національної команди, причому відразу ж вийшов у стартовому складі. Уважно спостерігаємо за ним. 14-й номер – це Бен Сар, футболіст лондонського Челсі. Так, справді, навколо цього хлопця найбільше точилося розмов перед звітним поєдинком в Ізраїлі. Хоча у складі збірної Ізраїлю сьогодні є і досвідчений гравець, якого варто згадати. Це номер 4-й Рік Бенадо, що представляє клуб Бейтар з Єрусалиму. Справа в тім, що він, сьогодні вийшовши в основі, встановлює рекорд національної збірної. 90-й для нього поєдинок після достатньо тривалої перерви у збірні. Ну, а це був 14-й, саме згаданий Бен Саар. Щодо збірної Ізраїлю. Команда виступає у дуже складній групі. Суперниками по групі збірної Ізраїлю є... Зараз немає положення поза грою, ні, таки запалив зараз жовте світло лайнсмен. Лайнсмени сьогодні з Ізраїлю, вони допомагають іспанському рефері. Ну і зараз дивимося тут, ну якби передача йшла на правий фланг на Гусєва, то положення поза грою не було, бо тут зачепив м'яч Андрій Шевченко, він перебував саме в офсайді. Ну бачите, там трохи вище Анатолій Дем'янко, головний тренер київського «Динамо», поруч з ним адміністратор команди Олександр Чубаров. Вони уважно спостерігають за тим, що коїться на футбольному полі. Так от, суперниками збірної Ізраїлю по відбірній групі Євро-2008 є англійці, хорвати, росіяни. І команда достатньо вдало стартувала, я маю на увазі ізраїльтян. Вони успішно зіграли перші два поєдинки, на виїзді обіграли естонців з рахунком 1-0, потім перемогли вдома збірну Андори 4-1. Потім була так само вдала нічия виїзна з росіянами. Тоді росіяни Андрій Аршамін відкрив рахунок у матчі, але на останніх хвилинах Хамід Бен Шошан, молодий, дуже молодий форвард ізраїльської збірної, який, до речі, був вперше, викликався до табору національної команди, він тоді забив м'яч, який приніс ізраїльтянам нічию 1-1 у Росії. А потім була просто катастрофа, як називають цей матч самі ізраїльтяни, був домашній поєдинок проти збірної Хорватії. І саме у цьому поєдинку ізраїльтяни перервали свою 7-річну безпрограшну домашню серію. Команда програла з рахунком 3-4, там натуралізований хорват з бразильським корінням Едуардо просто розібрав по запчастинах захист збірної Ізраїлю. Дуже багато на горіхи отримали саме захисники команди Дрора Каштана після цього поєдинку. Ну, у підсумку хорвати виграли 4-3. Дуже насичений був на події поєдинок. І як наслідок, сьогодні, якщо порівнювати от склад збірної Ізраїлю з матчем проти Хорватії сьогоднішній, то у захисті залишився лише один футболіст, який вийшов у старті, це Таль Бен Аїм. Ну, позиція цього футболіста, вона абсолютно безперечна у збірній Ізраїлю. Найкращий захисник на даний момент цієї збірної, цієї країни, який виступає в англійському Болтоні. І, до речі, міг він опинитися взимку і у Челсі. Нібито Жозе Моріньо був зацікавлений в послугах цього гравця. Ну що ж, збірна України спробує тепер відповісти на жваві атаки ізраїльтян на самісінькому початку цього поєдинку. Тимощук пробиває, Ават відбив перед собою і зараз м'яч виносять його партнери. Це перший небезпечний момент. Справді небезпечний момент біля воріт Дуду Авата, кіпера іспанського Депортіво, який минулий рік виступав у Расінгу, але зараз він є першим номером команди Депортіво і, безперечно, першим номером національної збірної Ізраїлю. Хоча за матч проти Хорватії він також отримав дуже велику порцію критики за те, що не зумів в певні моменти врятувати команду. Бен Саар зараз м'ячем проти нього. Андрій Руссо. Бен Саар, його вважають найшвидшим футболістом дубля Челсі. І зараз з м'ячем Бен Аюн прострілює вище воріт. Ось момент вже гольовий виникає. Це пробував Олег Гусєв у власних воротах. М'ячі, безперечно, рикошет міг збутися. Ну тут Руссо, бачите, не встежив за Бен Сааром. Тут зробив передачу на Бен Аюна. Бен Аюн прострілював. Там Туама готовий був замкнути цю передачу. Підставляв нову Гусєв. І добре, що м'яч полетів над поперечиною. От така от відповідь ізраїльської команди на той момент, який створив Анатолій Тимощук, коли пробував по воротах Дуду Авата. Чигиринський виносить м'яч, Воронін віддає назад. І ось таким надто високим пасом спробували розпочати атаку українці. І
і аут вони тепер будуть вкидати. Це зробить Анатолій Тимощук. 15-й номер, капітан команди Юсі Бенаюн. Він зараз постійно грає в основі Вестгема. Хоча проблеми цього сезону як в цілому у команди виникали, так і у нього персонально були певні непорозуміння з тренером. Найбільш відомий з польових гравців збірної команди Ізраїлю. Звичайно, технічний, з хорошим ударом футболіст. Зараз передача на фланг. Романчук скидає трошечки назад, при цьому і трохи помиляється. Ще про збірну Ізраїлю. Справа в тому, що в березні, наприкінці березня, команда зіграє поєдинки проти команди Англії та проти команди Естонії. Спочатку зустрінеться з підопічними Стіва Макларена. І цей поєдинок вважають дуже важливим у стратегічній боротьбі за путівку на Євро-2008. Вболівальники зараз вважають, що якщо зараз Романчук подирається до штрафного майданчику, надається йому йти туди, він намагався зробити простріл. Били ізраїльтяни м'яч. Так от, поразка у матчі проти збірної Англії, на думку ізраїльських вболівальників, практично підкидає збірну команду цієї країни з боротьби за право участі у Євро-2008. Зараз у будь-якому разі був офсайд Олега Гусєва. І через це Дрор Каштан дуже і дуже серйозно готувався до цього матчу. На збір перед поєдинком з командою України він викликав двох футболістів основи команди. Це Роберто Колаутті, натуралізованого аргентинця, який вже встиг відзначитися кількома м'ячами у відбірному циклі. І також футболіста Болтона і Данталя, дуже досвідченого гравця, який встиг пограти у різних чемпіонатах, у різних країнах. Справа в тому, що через дискваліфікацію вони не зможуть взяти участь у матчі проти англійської команди. І через це Дрор Каштан вирішив, що вони, що їхня присутність на зборі перед товариським поєдинком з українцями абсолютно недоречна. Зараз Каштан не приховує, що він награє проти українців той склад, який буде грати проти збірної Англії в одному з найважливіших для ізраїльтян поєдинків відбірного циклу. Ну а зараз арбітр цього матчу Сантьяго Родрігес ставить штрафний за порушення правил проти Саара. Далеко до воріт, тож розігрувати, так, взялися саме розіграти цей стандарт футболісти збірної Ізраїлю. У розрахунку зараз на те, що вдасться зробити кутовий, пішов у боротьбу гравець, це Йоав Циф. До речі, найбільше у стартовому складі, тут представництво клубу Бейтар з Єрусалиму, лідер національного чемпіонату. 16-й номер – це Спунгі. Шуст виходить зараз на м'яч, забирає його. Бенаюн. Пробиває Бенаюн, але влучає, здається, що у Максима Калінічанка. І знову готовий подавати зараз ізраїльтян. Щодо української збірної, то насамперед це наша увага прикута до тих футболістів, які є дебютантами команди. Це Олександр Романчук, Дмитро Чигиринський та Євген Лєвченко. Ну, Лєвченка назвати дебютантом не можна. Він зіграв тайм у матчі проти збірної Словаччини. Це було наприкінці 2002 року. Тоді викликав його на цей поєдинок ще Леонід Буряк, але після цього Левченко більше за збірну не грав. І от після практично 4-річної перерви він повертається до національної збірної України. Ну, якщо за часів Буряка у нас було багато експериментів зі складом, то Блохін не відзначається схильністю до серйозного експериментаторства, тут більш серйозним виглядає і виклик Левченка. Левченка, який забив передостанньому на цей момент турі голландської першості. Так, він відзначився пенальті у ворота Аякса, щоправда програв його Гронінген з рахунком 2-3, хоча була команда Левченка після першого тайму 2-0, але в другому пустили три м'ячі і програли його партнери разом з ним. Ну, але Левченко, за яким уважно спостерігав Володимир Єремєєв, не все добре національної збірної. Воронін. До речі, зараз розпочав атаку пасом на фланг саме Левченко. Передача на Гуся. Ось Воронін на вихід. Тут офсайд вже є. У Андрія Шевченка. Хоча вийшов достатньо добре тут Дуду Ават. Подивіться, момент передачі. Так. Випереджав. Такий вже Шевченко. Коли віддавав Воронін зараз на Гусєва, то я думаю, що арбітр не піднімав би прапорець, і Гусєв мав би хорошу можливість для удару. Чи спиною він говорить, але порожнім нікого не було, і можна було б розвернутися і пробити ворота. Андрій Шевченко, ну, знаєте ви ту історію, що нібито Андрій Шевченко сам попросив Олега Блохіна викликати його на матч проти збірної Ізраїлю.
Шевчан не опинився у складі тих футболістів, які поїхали до Тель-Авіва. Сергій Ребров та Андрій Несмачний. Ну, крім того, також Владислав Ващук. Тренерський штаб оголосив, що можливості цих футболістів відомі, і перевіряти їх жодного сенсу немає. Хоча вони також знаходяться в Ізраїлі разом зі своїм клубом. Недарма тут знаходиться Анатолій Дем'яненко, адже Динамо проводить збор в Ізраїлі. Дрор Каштан спостерігає за тим, як знову його команда отримує можливість розіграти штрафний. І подача. Так, м'яч влучає, здається, у когось з українських футболістів. Шевченко переслідує суперника і змушений тут, аби не ризикувати, цим вибити м'яч. Просто. Компанія «Союз Віктан» – генеральний партнер Федерації футболу України та національної молодіжної збірної команд України з футболу. Ну, напередодні цієї зустрічі, точніше, за півгодини до цього матчу, на цьому ж стадіоні, на цьому ж полі відбувся матч товариський між нашими молодіжними збірними. Нетипова картина, щось так. За чергою відбувається на одній арені два матчі поспіль. Бачили ви зараз саме Лівченка. І чуєте, мабуть, як скандують «Україна, Україна» вболівальники на цьому майже порожньому стадіоні. Все, що нам показували, там вболівальників – це невеличкі кубки тих, хто підтримує обидві збірні. Але цікаво, що якось ізраїльська публіка не відреагувала на товариський поєдинок. Ну, можливо, передусім, тому що не надто популярний футбол в Ізраїлі. Воронін зараз м'ячем. І аут кидатимуть українці. І знову ж таки про вболівальників, чуєте, тільки трохи втомилися скандувати. Найзатяжніші файли відразу тиша. Тиша на стадіоні і чути навіть рухи футболістів. Те, як м'яч котиться по газону. Романчук віддає вперед. І тут Калиниченко на хід Романчуку. Той набирає швидкість. Одного обходить, але поруч ще один гравець. Бен Шушан відібрав м'яч, а тут вже фол. Фол з боку ізраїльтян. Позиція достатньо непогана. Безперечно, для Шевченка зараз саме він цей стандарт. З такої позиції може дуже якісно пробити. Ну що ж, Олександр Романчук, віце-чемпіон молодіжного Євро-2005. Так само, до речі, як Чигиринський та Михалик. Михалик, щоправда, сьогодні у запасі. І от це його дебют у національній збірній. Бачимо, як він сьогодні сказав, рекомендує. Протягом кількох років вважалося, що глядати. Шевченко буде пробивати. Я думаю, що буде пробивати. Так воно і є. Подивіться, хороший удар, але м'яч летить над поперечником. Практично безальтернативно почував себе господарем лівого флангу збірної України Андрій Несмачний. І от зараз пішла мова про те, що Олександр Романчук може створити йому серйозну конкуренцію. Дуже і дуже якісно відпрацьовував саме на молодіжному Євро Романчук. І саме там він впав в око тренером національної збірної. Адуда Ават вибиває м'яч від власних воріт. І тепер аут. Аут вкидатимуть українці. Показують Шевченка. Ну, думаю, що на нього у будь-якому матчі звертається найбільша увага. Найзірковіший футболіст з усіх, хто зараз знаходиться на полі. Бачу, що стільки розмов було останнім часом про Шевченка навколо Челсі, навколо його ролі у цій команді. І Воронін. Основні нападники у нас сьогодні вийшли на початку зустрічі. Потроху пресингували українці, і навіть цього не надто інтенсивного пресингу вистачило, аби перехопити м'яч. Помиляється з передачею зараз. Калиниченко віддав у ноги супернику. На лівому фланзі захисту ізраїльської команди перебував м'яч. Дала передача вперед. І тут полум не фіксує арбітр. Хоча здалося, що все ж таки там було порушення правил. Відбір. І тут теж арбітр показує, іспанець, що все нормально, можна грати. Тимощук зараз, саме Левченко, отримує м'яч. Опорний хавбек, центральний півзахисник, футболіст, який може
дуже якісно відпрацьовувати і на відборі в центрі поля, і підігрувати партнерам. Бачимо, як він сьогодні зіграє. В тому поєдинку, у якому він дебютував за національну команду проти Словаччини, він запам'ятався достатньо якісною грою, навіть задавав небезпечний удар по воротах суперників. Прямо вгору пробив захисник збірної Ізраїлю. А зараз виходять з м'ячем з власного карного майданчику ізраїльтяни. Неточний пас Чигиринський. Про тому, що дуже обмежений вибір захисників у Олега Блохіна перед цим поєдинком. Взагалі у запасі на цей поєдинок залишився лише один номінальний захисник, це В'ячеслав Свідерський. Був і той фланговий гравець. Ну, який, до речі, може зіграти і у центрі, і він це показував, може зіграти по гравцю персонально. Ну, але викликався також на збір перед цим поєдинком Олександр Кучер, захисник Донецького Шахтаря, але він травмувався. Травмувався вже перебуваючи у таборі збірної і повернувся в Донецьк. Там не дуже серйозна травма, але у цьому поєдинку його участь абсолютно виключена. Через це от з п'яти захисників чотирьох вибрав на старт Олег Блохін і от таким чином вирішив спробувати побудувати гру команди у захисті керманич національної команди. Богдан Шуст, для нього це не дебютний поєдинок, безперечно, його дебют відбувся у першому матчі, але не 2007 року, який грається зараз, а рік тому. Він зіграв у матчі проти збірної Азербайджану, це було в Баку, тоді команди розійшлися миром 0-0. Це був перший матч 2006 року для національної команди України, яка готувалася до фінальної частини чемпіонату світу. Був на чемпіонаті світу, до речі, також Богдан Шуст, як і Дмитро Чигиринський, але обидва не виграли через травми. Німеччина. Рік Бенадо нам його показують. Ще раз наголошую, що це з сьогоднішнім поєдинком рекордсмен часів збірної Ізраїлю. До речі, нинішній тренер Дро Каштан вперше викликав цього досвідченого футболіста. Так, Авраам Грант викликав його попередник Каштана на посаді головного тренера збірної Ізраїлю. Часто викликав Бернадо до лав національної команди. От Дро Каштан якось не бачив його до цього поєдинку у своїх схемах. Тимощук зараз на правий фланг віддає. Єзерський під себе відіграє на Шука, зараз Чигиринський. Сар один попереду, і під ним знаходиться Юсі Бенайо. Так, як ми і прогнозували, що саме так розташуються футболісти на початку гри у збірної Ізраїлю. Це вже, до речі, четвертий поєдинок між національними збірними України та Ізраїлю. І усі рази команди зустрічалися у товариських поєдинках. Цікаво, що перший поєдинок між цими командами відбувся в Одесі, і це було дуже давно. Це було у 93-му році, це був перший поєдинок на посаді головного тренера для Олега Базилевича. І тоді команди розійшлися миром з рахунком 1-1. Це був перший матч 93-го року, ну, щастить ізраїльтянам грати з українцями, саме відкривати сезон 93-го. Бенайон підхоплює м'яч, передача. Невдало цього разу передача, розраховував на те, що зможе його партнер увірватися у карний майданчик, але при цьому віддавав м'яч десь так від партнера, аніж йому. Так от про історію стосунків ізраїльтян та українців. У 93-му Україна та Ізраїль зіграли 1-1 в Одесі. У складі ізраїльтян тоді відзначився Алон Харазі, захисник українців Сергій Коновалов, відновив паритет. Потім був ще один поєдинок вже у Хайфі, це було у 94-му році, в березні місяці зустрічалися команди. Тоді ізраїльтяни виграли 1-0, з пенальті забив м'яч тоді Банін на 40-й хвилині. І ще, це був, до речі, от, за кількістю 11-й поєдинок збірної України. Наступний поєдинок між збірними України та Ізраїлю був 111-й для жовто-блакитних. Це було на Кубку Лубановського. Вони зустрічалися у 2005 році. Влітку у півфіналі Україна-Ізраїль 0-0. Основний час, але по пенальті ізраїльтяни тоді виграли 5-3. Невдало виконав тоді пенальті Андрій Гусін. Саме от. Ця невдача спричинила те, що українці програли у серії пенальті. Ну, і у підсумку фіналу вийшли саме ізраїльтяни Лубановського з
Пенгін зараз зробив кутовий для своєї команди. І це от зараз четвертий поєдинок між Пенгінами та ізраїльською командою. Розіграно м'яч. Занадто сильний навіс, хоча бачите, що м'яч такий дістає ізраїльтяни. Причому дуже технічно Туама зіграв м'ячем. Взагалі, практично всі згодилися. Зараз удар, поворота! Це навіть передача. Не зрозуміло, що хотів виконати сам гравець, але це могла бути і результативна передача, до речі. Так от, практично всі сходилися на тому, що збірна Ізраїлю дуже технічна, не вистачає будь-якої фізики, можливо, але дуже технічна. Ця команда зараз передача на Калініченка, Калініченко віддає на Вороніна, і подається. Блискуча комбінація. Шевченко, Калініченко, Воронін. І зараз футболіст леверкузенського Байера просто зобов'язаний був забивати м'яч. Просто зобов'язаний відкривати рахунок він був у цьому епізоді. Бачите, не пошкодував м'яч для партнера Калініченка. Перед порожніми воротами там лише Тальбенаїм був на лінії воріт, але просто не влучив Воронін. Чому зараз згадався мені епізод, який відбувся в матчі між збірними України, між збірними Туреччини та України у відборі до Євро, до Чемпіонату світу 2006 року. І поєдинок відбувався у Стамбулі. І тоді, пам'ятаєте, Воронін обійшов вже голкіпера, з далекої відстані пробивав, але влучив у поперечину. Також пощастило тоді. От і зараз знову. Десь трохи не пощастило Вороніну. На лівому фланзі тримали м'яч ізраїльтяни. Зараз Бенаюн віддає, знаходить тут Спонгіна вільного. Подача Шуста, але бачите, як непевно пішов на м'яч. Наш воротар намагався однією рукою його дістати. Ну а 16 номер, ви бачите, дуже активний цей захисник, який справа діє у ізраїльтян Спонгіна. Шкутовий. Шкутовий зараз подають господарі поля. Бенаюн зараз на підборі, залишає м'яч для своєї команди. Шевченко відпрацьовує зараз в обороні. Звернувся Андрій. Бенадо. Це його простріл. Русул відіграє на Калініченка. Калініченко на хід дає зараз Шевченко. В оточенні перебуває Андрій, тому змушений віддати тільки назад. Вороні на Гусєва. Добре вийшли зараз з того пресингу, який запропонували наші команді ізраїльтяни, українські футболісти, але все ж таки втратили м'яч. Намагалися зараз затиснути, дуже швидко зустрічати суперників ізраїльтяни при виході наших з власної половини поля, але не вдався цей пресинг. Помилився тут з передачі. Зараз п'ятий номер, точніше нам не цей момент повторюють, я думаю, що повторюють момент, коли ми втратили м'яч, Єзерський. А тут, в моменті, що ми побачили зараз, Єзерський віддавав на Шевченка і той вже виводив на ударну позицію. Гусєв, удар, момент! Гусєв не додає, Олег Гусєв. Не дають йому додати. Хороша ще одна можливість зараз для збірної України, аби відкрити рахунок у зустрічі. Ну, зараз на даному етапі матч зовсім не схожий на товариський. Постійні атаки, постійна боротьба, дуже багато гострих моментів ми вже побачили. Хорошу передачу зараз зробив між ногами суперника, між ногами Сіва, Андрій Воронін на Гусєва. Ну і Гусєв тут розстрілював Дуду Авата, лише встиг виставити руки кіпер Депортіво, але відбив м'яч. Вороніну дістається м'яч. Не було можливості просунутися вперед. А зараз Тимощук. Романчук на своєму фланзі обігрує суперника, прискорюється і прострілює. Тут не встигли підійти партнери. Бенадо. Через Бернд Шушана було зіграно. Бен Шушан. І що, проходить м'яч. Пролітає м'яч зараз. Майже на вихід вийшла передача. Справа в тому, що там Русул ніби то читав передачу цю, намагався зіграти на випередження, вона була настільки сильною, що не отримав її ні Русул, ні нападник збірної Ізраїлю. Ну а щодо Романчука, то йому протистоїть на фланзі його одноліток. Бен Шушан і також футболіст, який має дуже мало досвіду виступів за національну збірну Ізраїлю. Нагадаю, що вже кілька поєдинків він зіграв, в одному з них відзначився у Росії, забив м'яч, який подарував тоді одне очко ізраїльтянам. Але саме Бен Шушан, він зараз на ваших екранах, сімка.
ізраїльської команди. Так от він лише минулого сезону почав яскраво так виступати у складі Бейтара. І заслужив він виклику до національної команди, хоча до цього виступав за молодіжку переважно. Тобто тут протистояння молодих футболістів на фланзі. І тому абсолютно не кримпується Олександр Мончук йти в обіграш і обіграв цього хлопця, свого візаві. Воронін. Глибше грає Воронін. Помітно глибше грає, ніж Шевченко, Андрій Воронін. Зустрічає м'яч він десь у середині поля. Зараз пішли в атаку футболісти збірної Ізраїлю. Бенсар відіграє назад, це Бенаюн. На Бенаюн вже може піти вперед. Цього разу м'яч перекупили, але ось Бенаюн найпевненіше це почуває біля воріт суперника. Чіпляють, безумовно, тут Вороніна. І знову Шевченко прямує до м'яча. Зараз він забере м'яч і буде готуватися до виконання штрафного удару. Встигав тут Валід Бадір, він зараз переслідував Вороніна. І справа в тому, що він таке тактичне порушне правило, тому що бачили, що за спиною Вороніна вже був Таль Бенаїн, основний центральний захисник. І для того, щоб встигнути повернутися на потрібну йому зону, йому потрібно було обганяти Вороніна. Бадір це помітив і вирішив, що таким чином допомогти своєму захиснику, порушив правила. І штрафний Довлаченко, говорить, більше 30 метрів, говорить. Тимощук взявся бити, його удар м'яч влучає зараз футболіста збірної Ізраїлю, тож кутовий. Ну, враховуючи те, що відстань достатньо солідна тут була, вирішили віддати м'яч Тимощуку, який володіє дуже потужним ударом. Подача кутового. Чигринський стрибав за м'ячем. Шевченко пускає м'яч на землю Андрій Шевченко, але пробити йому не дає Шимон Гершон, який вбиває м'яч подалі від воріт. А от вкидає Тимощук. Невдала передача. І Бенаюн з м'ячем. Часом на правому фланзі відкривається партнер. Двоє тут футболістів. Бен Шушан. Бенадо віддав партнеру, потім м'яч перейшов вже на лівий фланг. Простріл, і знову Шуст ніби супроводжував м'яч, але з іншого боку не доторкнувся до нього. У ці хвилини вже ізраїльтяни так легко не наближаються до воріт збірної України, як це їм вдавалося на початку, коли вони натхненно стартували у цьому матчі, активно атакували. Воронін. Передача на Шевченко, але він там був один, змушений був вистрибувати, боротися за м'яч. Шимон Гершон. Компанія «Союз Віктан» – генеральний партнер Федерації футболу України та національної і молодіжної збірних команд України з футболу. У відборі до Чемпіонату світу 2006 року команда «Ізраїль» виступала у дуже складній групі. Суперниками були французи, швейцарці, ірландці. І тоді просто не пощастило ізраїльтянам. За весь відбір вони не програли жодного поєдинку, але пробитися до Німеччини їм так і не вдалося. І все ж таки це все спричинило відставку Авраама Гранта. Такий Авраама Гранта, який останнім часом опинився в епіцентрі скандалу. Пам'ятаєте, був момент, що з'явилася інформація у Челсі, нібито керівництво клубу намагається, аби втиснути у тренерський штаб Жозе Моуріньо, одного ізраїльтянина, який прекрасно говорить по російською мовою, для кращої адаптації Андрія Шевченка. Після чого Жозе Моуріньо сказав, що він сам формує склад і збирається працювати з тим штабом, який в нього є. Так от саме тим ізраїльтянином і був Авраам Грант, колишній головний тренер національної збірної Ізраїлю. Ось момент, який створили ізраїльтяни, це ще не 100% гольовий момент, але вже непогано. Передача на молодого нападника Бен Саара. І той, можливо, це брак практики, можливо, хвилювання. Не з найкращої позиції, але все одно він так і не зміг пробити фактично у цьому епізоді.
Красив з м'ячем. Він же м'яч підхоплює і віддає прямо у ноги Єзерському. Але Єзерський м'яч втрачає. Зараз підхоплює м'яч Шевченко. Не фіксує порушення правила Родрігес. Шевченко набирає хід, обходить Гершона. І не випускає м'яч. Кутовий заробляє зараз Андрій Шевченко. Футболіст, який повернув собі довіру Жозе Моріньо останнім часом. І не приховує Моріньо, що задоволений тим, як грає в останніх поєдинках Шевченко. Поки що не вдається відзначитися в матчі Прем'єр-ліги, але виконує дуже великий обсяг роботи, допомагає партнерам відзначатися. Це дуже цінує Жозе Моріньо. То зараз у хорошому гуморі до табору національної команди поїхав Шевченко. Подача! Русол спробував пробити. Виграв м'яч Бенаю. На підборі зараз Тимощук. Наліво на Вороніна. Воронін на правий фланг. Подача. Подача, помилка. Враження, що помилився був зараз в цьому епізоді. Дуават. Шаут для українців. Левченко. Назад відіграє Левченко. Мощук віддає на фланг. Гусєв. Його навіс. На Вороніна. Воронін відпускає м'яч, змушений тепер за нього боротися Бен Шушан. І Тимощук зупиняє прорив сьомого номера збірної Ізраїлю. Достатньо молодий склад сьогодні презентував Дрор Каштан, той же Бен Шушан і зовсім молодий Юваль Спонгін. Бо 19 років, не говорячи про Бена Саара. Зате у запасі залишилися досвідчені Кліміс Абан, футболіст з Бухаресту, який виступає у Стяо. Залишився дуже досвідчений нападник Яніф Катан, якого не дуже хороше. Це трохи пізніше, зараз удар! Що ж, вихід провальний. Повелився від м'яч, не дістав. Саме він пробував зараз поворот. Дивіться, Шус дістав м'яч, вибив його. Бенаю не дістав, Бадір сходу. Ну, справді, дуже класний удар вдався. І тут без шансів. Згадав свої найкращі часи Бадір. Футболіст, якому 32 роки, грає він за Макабі, точніше за ХПЛ з Тель-Авіву, другу команду нині чемпіонату Ізраїлю. Але свого часу виступав і в Європі, був в Англії, грав за Вімблдон, піймав м'яч на ногу ідеально. Ну і тут Русл, бачите, стрибав вже, не зумів дістати він м'яч. Ну що ж, 1-0 на користь господарів поля, але судячи з того, як відбуваються події на футбольному полі, впевнений, що забиті м'ячі у цьому поєдинку ще будуть і будемо сподіватися, що засмученими будуть і ізраїльські гравці. Щодо Валід Бадіра, то справа в тому, нібито в ХПЛі, коли працював Ісхак Шума, нагадаю, що буквально тиждень тому цього тренера було звільнено з посади головного тренера тривійського ХПЛа. Так от він часто використовував Валіда Бадіра на позиції центрального захисника. А от у збірні він постійно грає в центрі півзахисту. На Левченка йшов зараз навіс з флангу. Дуду Ават, основний воротар іспанського клубу Депортіво. Вийшов, забрав м'яч. Чигиринський. Цього разу Левченко програє боротьбу. Отримує по обличчю він. Але арбітр тут гру зупиняє. Ну, ще раз нам повторюють гол. Удар Бадіра. Ну і от радість Дрора Каштана. Після відставки Авраама Гранта Федерація футболу Ізраїлю оголосила, що його наступником буде тільки іноземець. І навіть прогнозувалися кандидатури. Зокрема, пропозиції робилися Клаусу Топмеллеру, Отуре Хагелю, Отмару Хіцфельду. Але врешті-решт жоден з них їхати до Ізраїлю не захотів.
Клаус Топмеллер вирішив, що краще йому тренувати збірну Грузії. От Торе Хагель залишився у Греції. От Марк Хіцфельд зараз знайшов своє щастя, нове щастя у Баварії, хоча там також не дуже впевнено стартувала команда під його керівництвом, програвши Нюрнбергу з рахунком 0-3. Ну і врешті-решт, так зрозумівши, що можна вибрати для своєї команди лише тренера нижчої категорії, не топ-класом, вирішили ізраїльські чиновники, що тоді краще довірити збірну своєму співвітчизнику, тим більше, що Дрор Каштан заслужив, він багато чого досяг з тель-авівським Хапоелем. До речі, саме він при ньому до тель-авівського клубу приїхав Валід Бадір, який відзначився у цьому поєдинку. І врешті-решт, після того, як Грант залишив посаду тренером, став Дрор Каштан, який відразу залишив посаду головного тренера тель-авівського Хапоеля. Залишив він її на Іцхака Шума, який навіть рік не встиг попрацювати з цією командою, як був звільнений. Хоча результати команди достатньо простойні. Команда йде другою у чемпіонаті Ізраїлю, виступає, продовжує виступати у Єврокубках. Але просто не склалися стосунки Шума з керівництвом тель-авівського клубу. Ну, а у нас зараз поновилася гра. Романчук тут підхоплює м'яч Бен Саар. Дуже швидкий цей хлопчина. От навіть неозброєним оком помітно, що ривок у нього просто заобрійний. Не так просто буде захисникам суперниць збірної Ізраїлю наздоганяти його, якщо дати розігнатися цьому гравцю. Ізраїльтяни лівим флангом. Бачите, що спочатку зустрічі більше ми бачили атак правим флангом. А зараз наліво переходить активність господарів. Тальбе Наїм з м'ячем. Поки що його ніхто не зустрічає, і він спокійно просувається вперед. Йому ж віддають, і він на хід, вихід. Фактично організував Бен Хаїм вихід сам на сам партнеру. Але чомусь у цій ситуації Тойма вирішив віддавати передачу, а не пробивати. Ну, навірно, вирішив зіграти тут Туама. Ну, якщо б він віддав той пас, щоб передача на Саара пройшла, Саар би був би перед порожніми воротами. Ну, хоча, з іншого боку, він міг опинитися і в офсайді. Там дуже важко зараз з цієї точки думати про те, де міг бути Бен Саар. Ну, а гра продовжується. Гра продовжується. Шевченко зараз переслідує Бенаюна, але відібрати м'яч у півзахисника Вестхема йому не вдається. Хоча зараз наш перехопили м'яч, Чигиринський, хтось з наших на газоні. Гра продовжується. Гра продовжується, не зупиняє її Родрігес. Здається, там Романчук. Ну і от Калініченко зараз розвертається, але Бенаїм, бачите, виставляючи корпус ліктем, влучив в обличчя півзахисника московського Спартака. Романчук назад. Калініченко нещодавно був травмований, невеличке ушкодження у нього було, через це він практично не грав на Кубку Першого каналу, на якому спартачі, нагадаю, фінішували другими, програвши у фіналі московському ЦСКА. Ну, а нам показують Андрія Баля. Чому показують Баля? Тому що тут, в Ізраїлі, це достатньо видатна особистість. Він тут багато відіграв за різні клуби. Також тренував. Він починав тренувати саме тут, в Ізраїлі. Левченко віддає вперед. Помиляється, м'яч доходить тільки до п'ятого номера Шимона Гершона. Циїв назад на Гершона. Робить м'яку передачу. Циїв. Бенаюн з м'ячем. Розвертається. Віддає на правий фланг. А тут відразу прискорюється Спунгін. Бен Шушан. Таль Бен Хаїм, Цив. Юав Цив пройшов чомусь до центру. Це фланговий гравець. Потім не побачив ніяких перспектив. Віддав назад. Впав темп гри. Чигиринський. Попереду лише Саар. Романчук. Спунгін забирає м'яч, при цьому
Український гравець показує, що його штовхали, а арбітр не реагує. Спунгін віддає партнеру. Спунгіну на хід. Передача. Вхоплює м'яч зараз Бенаюн. Знову Бенаюн з м'ячем, але пробити важко. Перед ним суперники. Анатолій Тимощук. На фланзі приймає м'яч Калиниченко. Передача на Шевченка. Той встояв на ногах. І тут, подивіться, могло вийти, що троє футболістів збірної України виходили б на одного захисника. Але Шевченка передача не пройшла. Чи зараз знову продовжує саме він контролювати м'яч. Калиниченко. Калиниченко на куті штрафного майданчика. Подача. Подача не занадто сильно. Хоча, подивіться, Шевченко пустив м'яч. І кутовий. Кутовий зараз побіг виконувати саме Максим Калиниченко. Розчарований Шевченко, тому що справді готував він хорошу передачу. Вона мала всі шанси пройти. Тоді б Олег Гусєв ходив сам на сам, але перехопив м'яч захисник збірної Ізраїлю. Це наші болівальники. Подача. Подача на Чигиринську йшла передача. Ну і все. Перший тайм закінчився. Перший тайм закінчився на Рамадгані. Після перших 45 хвилин збірна Ізраїлю виграє українців 1-0. Єдиний м'яч у грі поки що забив оцей от чоловік. Це півзахисник тель-авівського Хапоеля Валід Бадір. Шановні друзі, ми повертаємося на тель-авівський стадіон Рамат-Ган, де буквально кілька секунд тому розпочався другий тайм поєдинку, товариського поєдинку між збірними Ізраїлю та України. Після перших 45 хвилин рахунок 1-0 на користь господарів поля. Єдиний м'яч у грі забив півзахисник Хапоельського Тель-Авіва Валід Бадір. І склади команд. Отож, господарі збірна Ізраїлю в воротах номер перший Дуду Ават. Захисники. Номер четвертий Ерік Бенадо, п'ятий Шимон Гершон, другий Йоав Циф, 16-й Юваль Шпунгін, третій Таль Бен Хаїм. Зараз атака у виконанні збірної України, але тут відбиває. Господарі сьомий, це вже півзахист, Амід Бен Шушан, 10-й Валід Бадір, саме той хлопець, який нам забив, 15-й капітан команди господарів Юсі Бенаюн, 11-й Салім Тойма, єдиний нападник номер 14, 17-річний хлопець Бен Саар. Щодо розташування команди Ізраїлю, тобто розташування футболістів на полі, захист – це Спунгін справа, зліва – Циф, в центрі Гершон Бен Хаїм – опорний півзахисник, це Бенадо, Бадір просто в центрі, Тойма зліва у півзахисті, Бен Шушан справа, під нападаючим Бенаюн і нападаючим Бен Саар. Левченко зараз відіграв на Єзерського. Ну що, якщо замін у складі збірної Ізраїлю після першого тайму немає, то в українців є дві заміни. Вийшли на футбольне поле Мілевський та Михайлик. Оце те, що вдалося зараз помітити. Поки що не зрозуміло, кого вони замінили. Ну, схоже, що немає Андрія Вороніна і немає Анатолія Тимощука. Саме замісник вийшли ці футболісти, які зараз на полі. Ну, отже, склад збірної України таким чином виглядає на другий тайм. У такому вигляді. У воротах 12 номер Богдан Шуст. Захисник є другий номер Олександр Романчук. Шостий Андрій Русул. 13 Дмитро Чагринський. П'ятий Володимир Єзерський. У захисті 8 номер Євген Левченко. 9 Олег Гусєв. Під четвертим грав Анатолій Тимощук. Замість нього вийшов 17 Тарас Михайлик. 19 Максим Калиниченко. У нападі 7 номер капітан команди Андрій Шевченко. 50 номером грав Андрій Воронін. І замість нього вийшов 15 номер Артем Мілевський. Арбітр зустрічі – Себастьян Родрігес з Іспанії. Дуже швидко розгорталися події у першому таймі. Були моменти і у збірної України для того, щоб відзначитися. Хороші епізоди були у Олега Гусєва. Був шанс у Андрія Вороніна. У нього був взагалі просто прекрасний шанс. Побував по порожніх воротах, але не влучив. М'яч полетів над поперечним після пасу Максима Калиниченка. Були також моменти біля воріт Богдана Шуста, коли захисники вже українські не дуже вдало обирали позицію, як наслідок дозволяли пробивати по воротах українського голкіпера ізраїльтянам. Ну але відзначитися збірній Дрора Каштана вдалося лише одного разу, коли після подачі з правого флангу Шуст вийшов на перехоплення, відбив м'яч, але першим на підборі був Валід Бадір, якому вдався дуже-дуже хороший удар, і м'яч влучив ліву дев'ятку воріт української збірної. Андрій Русул, який перебував на лінії воріт, ніяк не міг врятувати вже свою команду. А от на ваших екранах саме автор забитого м'яча Валід Бадір. Зараз він зупинив Гусєва, зупинив без порушення правил. Дудо Ават
зараз він представляє солідний іспанський клуб Депортіво, основний воротар цієї команди. До речі, в хорошому настрої має перебувати, адже приїхав він на цей поєдинок після того, як його команда, його клуб у національному чемпіонаті Іспанії переміг. 1-0 обіграв Мальорку. Виграв і воротар. Хоча для збірної Ізраїлі цей голкіпер достатньо скандальний. Справа в тому, що під час каденції Авраама Гранта сварився з тренером Дуду Ават, залишав збірну, тому що більше ніколи не приїде. Навіть змушений Авраам Грант не викликати цього футболіста до лав національної команди. Ну, але коли команду очолив Дрор Каштан, Дуду Ават став основним голкіпером цієї команди. І поки що таких особливих провалів у Дуду Авата немає. В тих поєдинках зіграв при новому тренері. Бенаюн. Його швидко накривають. Розуміють, звичайно, що це найбільш небезпечний футболіст у складі збірної Ізраїлю. Людина, яка... Михайлик зараз м'ячем. 3-3. 3-3. Михайлик на правий фланг віддавав Михайлик, але читалася ця передача. І зараз працював спокійно з Бенаюн. На другий тайм вийшов Тарас Михайлик. Дві заміни, молоді футболісти з'явилися на полі команди України. Ну, це лівий захисник збірної команди Ізраїлю. Йоав Циф у наших екранах. Олег Блохін. Цікаво, що зараз на футбольному полі всі чотири срібні призери молодіжного Євро-2006. Це Чигиринський, Романчук, Мілевський та Михайлик. Всі ці футболісти брали участь у молодіжному Євро і у фіналі, пам'ятаєте, програли збірну Голландії. Тоді, хоча гру в самому фіналі продемонстрували дуже-дуже класно. Себастьян Родрігес зараз робить зауваження, він Олегу Блохіну. Я думаю, що навіть ті люди, які не дуже пізнані в англійській мові, зрозуміли, що сказав Олег Блохін, що потрібно грати у футбол, а не займатися чимось іншим. Часом зупиняють атаку українців суперники. До Бенаюна м'яч не дійшов. Калниченко назад. Левченко, передача на хід Шевченко. Шевченко показує, що позагрою не було, але сьогодні на лінії працюють ізраїльські лайнсмени. Тому при певних обставинах, я думаю, що вони в будь-якому разі не сумніватимуться, чи піднімати прапорець чи ні. Ну, але поки що до них претензій бути не може, тому що... Так, у першому таймі кілька було епізодів, де відразу, можливо, ми не могли на 100% впевнено сказати, чи було все, чи ні, але повтори засвідчували, що лайнсмени відпрацьовували нормально, поки що без упередженості. Романчук. Йому найскладніше, мабуть, у цьому поєдинку. Дуже активні суперники. Бен Шушан, молодий півзахисник Юваль Спонгін, 19-річний, теж фактично двом цим хлопцям протистоїть. Романчук не завжди йому допомагає Калинченко. Справді, помітно, що московський спартаківець перебуває не у найкращій формі. Я розповідав, що нещодавно він лікувався від ушкодження. Ну і не відпрацьовує повністю на фланзі Калинченко. То не так у нас зліва працює фланг, як справа, де розташувалися Єзерський та Гусів. Гусів часто відпрацьовує в обороні. Калинченко не так завжди встигає. Шевченко зараз на правому фланзі, дає на Гусіва, але занадто близько пішла ця передача і Гусів дістав. Єзерський. Пускає м'яч Єзерський, Бенаюн зараз, пас на хід з Бен Шушанов, відповідно простір на правому фланзі. І Михайлик, бачите, страхує саме зону Михайлик. Бен Саар, пробиває Бен Саар. З цієї точки здається, що нібито м'яч полетів поруч зі 7-місінькою стійкою, але то можливо, що там був серйозний гандикап. Подивимося ось цього ракурсу, побачимо, наскільки близько насправді робив. Начебто все ж таки близько. М'яч полетів зі стійкою. Бен Саар. І центральні захисники збірної команди Ізраїлю розпочинають атаку. Бен Саар. Ізраїльські мас-медіа представляли цей поєдинок, анонсували передусім як або протистояння Шевченка та Бенаюна, найбільших зірок команд, або протистояння двох футболістів Челсі, Бен Саара та Шевченка. Вже знаного футболіста, зірки і хлопця, який сподіваються ізраїльтяни, колись стане зіркою Челсі.
можливо. Ну, в будь-якому разі, ні Бена Юн за зірковістю і за призами, за нагородами не дістає до Шевченка. Тому що говорити про Бен Саара, який тільки, ну, лише зіграв буквально кілька хвилин у прем'єр-лізі за команду. Зіграв у двох поєдинках, а от у прем'єр-лізі зіграв буквально кілька хвилин у матчі за Челсі. Зараз Романчук перехоплює, але не дістає він м'яч. Чигиринський страхує його зону, віддає на Калінченко, зупиняє м'яч і заробляє аут. Справа в тому, що дуже багато було таких футболістів у часі, які там грали по одному, по два матчі, але потім іде так і не вдавалося їм досвітитися. Що? Поки що робити аванс Бен Саару зарано. Хоча справді, отримали нову зірку ізраїльські вболівальники в особі цього гравця. Його запросив ось цей тренер, це Трон Каштан, а до головної національної команди відразу згадали, що ось є перспективний хлопець, тому що, ну, грає він все ж таки за другу команду Челсі, мало хто, мабуть, з вітчизняних наших пересічних вболівальників і знає, що є ізраїльтянин у Челсі, а ось тут згадали, почалися розмови, що так, є, можливо, достатньо перспективний. До речі, він, аби не бути зайвим легіонером у складі Челсі, ну, можливо, на майбутнє, він є громадянином європейської країни. Справа в тім, що у нього подвійне громадянство, у нього є польський паспорт, у нього мати полячка. Ну, тобто це все зроблено, аби представник країни ЄС. Олег Гусєв. Удача. Дістає м'яч тут Альбенаїм. Бернадо. Підхоплений Романчук. Добре віддає Романчук. Калінченко чекає зараз передачі. Шевченка. Калінченко робить висока подача на Єзерського. Єзерський, Чигиринський, Мілевський. Артем Мілевський, саме він мав можливість зараз пробивати, але... Добре скинув Єзерський. Вибив м'яч. Бенаю. Зрізав його. Михайлик, справді так, стоїв на ногах Йосіп Бенаюн, але зменшилася швидкість. Ну і арбітр сфіксував порушне правило. Єзерський, здорово, успішно боровся. Єзерський з Цівом. Пробував тут Володимир, бачите, скидував. Ну, аби твій м'яч вибив потім вже. Потрібна допомога футболісту ізраїльської команди. Це Гершон. Той футболіст, який боровся саме з Артемом Мілевським, тому що він зараз на газоні, поруч з ним тут Ават. В запасі збірної Ізраїлю є центральний захисник, це Дані Юсеф, який може закрити цю позицію. Та й Клемі Сабан, який номінальний крайнім захисником, може також грати в позицію центрального захисника. Так, це Гершон. Чому Гершон? То не проблема, що зараз не зможе подовжити гру Гершона, але скажу, що він таки далі грати. Дивимося ще раз цей епізод. У Циво легко перестрибнув тут Єзерський. Мілевського, мій протидід, зараз п'ятий номер, Шимон Гершон. Хто у запасі збірної України, крім тих футболістів, які з'явилися на полі, це є перший номер Шовковський, 16-й Шалаєв, 18-й Назаренко, 20-й Бєлік, 21-й Руслан Ротань, 22-й В'ячеслав Свідерський. Ну що ж, варто очікувати на заміну у складі збірної Ізраїлю. Ви бачите, що пішов за межі поля і непевно так ставав на ногу. Зараз центральний захисник. Ну так, так бачимо, Бен Юсеф. Бен Юсеф готується вийти на футбольне поле. От його, до речі, вважали одним з невдах матчу проти збірної Хорватії, який, нагадаю, тут в Тель-Авіві програли ізраїльтяни з рахунком 3-4. Три м'ячі тоді забив у складі збірної Хорватії Едуардо, бразилець натуралізований. І от Бен Юсеф саме йому найбільше закидував, що саме з його зони, через його помилки багато забивав Едуардо. Ну, але Бен Юсеф – досвідчений футболіст, от зараз він з'являється на футбольному полі і замінює він Шимона Гершона, це перший націонал збірної Ізраїлю. Ну що ж, один футболіст Байдара з Єрусалима замінив іншого представника цього ж клубу, який є лідером національної першості і з відривом достатньо солідним. У 6 очок випереджає клуб Апоель Тель-Авів. Романчук фактично у повному складі міг би виставити лінію захисту, якщо б захотів Каштан саме з представників Бейтару.
дивіться, тут Романчук виліз, він зараз обігрувати. Тут Бен Шушана, цього разу обійти захисника ізраїльської збірної йому не вдалося. Також, до речі, про це Єрусалимську Бейтара. Випереджають Сара, українці. Ну, а це прискорюється Бен Айюн. Михалик. Пас на Гусєва. А ось проти Гусєва своєчасно вступив у боротьбу, тільки той прийняв м'яч Цив. Подача з флангу. Високо залітає м'яч і, до речі, ще й виходить за межі поля в цьому польоті. Перетнув після подачі Саліма Туама м'яч в лінію. Помітно, що поки що Бен Саар у цій збірні виглядає трохи народним тілом, не повністю, що відеопартнери, все, він розуміє їх. Заміна, зараз підсилення атаки збірної України, Олексій Бєлік, Руслан Ротань виходить на футбольне поле Шевченка. Місце поле на місці, в нього виходить Олексій Бєлік. І Олег Гусєв, замість нього виходить Руслан Ротань. Тобто 4 заміни вже зробив Олег Лакін. Початковий варіант складу і все тих борців, що зараз на полі. А ізраїльтяни одну і ту зробили вимушену заміну. Руслан Ротань пропустив він практично всю осінню частину сезону через травму. Дуже серйозна травма. Спочатку була праця, потім відновлення. Зараз відновився Ротань і нібито готовий вже знову повернутися на той рівень форми, на якому він був, коли тільки переходив з Дніпра до Динамо. Тоді вдалося йому відразу стати одним з лідерів команди. Дуже яскраво про себе заявив Ротань. Та й в збірні він дуже і дуже корисний футболіст. В кількох матчах він забивав голи, у матчі проти збірної Казахстану в Алма-Ати, коли ми виграли 2-1. Потім він забив м'яч у ворота збірної Грузії Тбілісі, коли гра закінчилася 1-1. Також його гол вже у цьому відбірному циклі, ворота тих з таких грузин у київському матчі, який дозволив українцям сподіватися на позитивний результат. Побачимо, як він сьогодні гратиме. Ну, Анатолій Дем'янко Руслана Ротаня у київському Динамо використовує більше на лівому фланзі. Тут він замінив Олега Гусєва, тобто гратиме швидше за все, що справа. Що на лівій бровці далі залишається у грі Максим Кальмінченко. Єзерський з м'ячем віддає на фланг, йому м'яч швидко повертають. Єзерський. Сиротань. Пас в центр, в один дотик хотів зіграти там Бєлік. Влучив у суперника Бен Айюн. Юсі Бен Айюн. Тоема. Тут немає можливості розігнатися. А саме це полюбляє 11-й номер Салім Туема. Компанія «Союз Віктан» – генеральний партнер Федерації футболу України та національної молодіжної збірної команди України з футболу. Нагадаємо, рахунок у зустрічі 1-0. Збірна Ізраїлю виграє. Не показують нам ізраїльські режисери. Рахунок в першому таймі. Валід Бадір відзначився потужним, дуже влучним ударом здалеку. Михалик вибиває м'яч. Високо вистрибнув зараз Євген Калініченко, чи намагається пустити з арбітру він. Ну і зараз Свідерський. Свідерський замість кого? Замість Романчука виходить Свідерський на лівий фланг оборони. Ну, дебют Олександра Романчука. Цілком простойним можна назвати цей дебют. Кілька разів він загострював ситуацію, намагався йти вперед. Тобто абсолютно не крепувався він того, що грає в національній збірні наше свій перший матч. Ну, хоча м'ячики залетів у ворота збірної України, атака тоді розпочиналася саме на лівому фланзі нашої оборони. Троє українців у стінці. Розіграли м'яч ізраїльтяни. І подача з правого флангу. Русо вибив. Бадір назад. І Бен Хаїм грає на свого воротаря. Тут Ават, його ніхто не пресингує, бачите, як далеко. Немає взагалі нікого поруч з ним. Єзерський, Бен Айюн.
зльоту м'яч віддає на Тойма. Сар. Центр. І тут був близький до того, аби пробити по воротах. Достатньо хорошої відстані, метрів з 10 Юсі Бенаю. Ну, зараз Фідельський з м'ячем. Бачите, що 5 замін вже зробив Олег Блохін і лише одну заміну Дрор Каштан. Він справді імітує у цьому матчі гру проти команди Англії. Ротань. Робив навіс таки Руслан Ротань. І це Максим Калініченко. Тобто справді, бачите, не ротує склад Дрор Каштан, а тримає тих футболістів, які швидше за все гратимуть проти англійців. Моделює гру проти команди Стіва Макларена. Головний тренер збірної Ізраїлю. Олег Блохін все-таки спокійніше ставиться до цього спарингу і дозволяє собі використовувати більшу кількість футболістів. Ну і заради правди ще слід сказати те, що зараз хто буде пробувати. Михайлик пробиває Вікі Доріт. Що зараз ізраїльська першість перебуває у самому розпалі, так само як і англійська першість, де грають Таль Бенаїм та Юсі Бенаюн. Натомість переважна більшість українських футболістів зараз лише готуються до сезону і вони перебувають не в оптимальних кондиціях, тобто клубні тренери не форсують форму. Можливо, саме цим пояснюється те, що Олег Блохін вирішив ще тут до середини другого тайму зробити таку кількість замін для того, щоб все-таки підтримувати якийсь темп. Звичайно ж, варто сказати про те, що різна готовність у футболістів збірної України, якщо у ізраїльтян майже усіх має бути однаковий рівень. Усіх у них сезон в розпалі. В українців, навіть якщо подивитися на представників різних клубів, різна готовність. Той же Шахтар наступного тижня зіграє вже у Кубку УЄФА. Динамо до березня лише готується. Відповідно, зовсім різні цілі ставлять наставники, різний ступень підготовки суто ігрової зараз. Футболістів ротань на ваших екранах. І Дрор Каштан. Його команда виграє 1-0. Єзерський. Чигиринський зараз йде вперед. Ізраїльтяни у другому таймі більше вичікують. Вони мають перевагу в рахунку, відповідно. Вже не потрібно так бігти вперед. Вони жваво розпочинали поєдинок. Ну, вже протягом першого тайму ця жвавість зменшилася. І варто відзначити, що вони добре почуваються на флангах. Ось взаємодія флангів і центру не завжди спрацьовує. Інколи губляться, шукаючи лише Бенаюна. Ну, для нашої збірної, отака от гра збірної Ізраїлю, вона також позитивна, тому що у наступних поєдинках відбору ми будемо грати першим номером в обох матчах і проти збірної Фарерських островів, і проти команди Литви. І долати насичений захист – це буде головною проблемою для команди Блохіна. Тому, безперечно, що зараз є можливість працювати, спробувати подолати цей масований захист, який створюють ізраїльтяни. Калінченко зараз м'ячем на лівому фланзі, набирає він швидкість. Підключається Свідерський. Прибіг Свідерський, ховає руки зараз там Пунгін. Свідерський підгадує м'яч собі під праву ногу. Це удар. Удар Левченка. Спроба удару нашого голландця. Як бачите, когось в нокдаун зараз загнав цей удар Гана Левченка. Ну так, влучив зараз він опорному півзахисникові Еріку Бенадо. Теж з Бейтару. Цей футболіст надзвичайно досвідчений. Один з найстарших. Якщо так, він найстарший у цьому складі. Йому 33 роки. І вже казали протягом першого тайму, що він саме у сьогоднішньому матчі став рекордсменом збірної Ізраїлі за всю історію. 90-й поєдинок. У ізраїльтян заміна. Ну, швидше за все, що мають замінити Тойма. Чому Тойма? Ми кілька разів бачили, він так немов накульгував на своєму фланзі, був помітно по обличчю, що те, що боляче йому. І має вийти зараз, готується до виходу Піні Балілі. Що вийде, трохи про нього розповімо. Дуду Ават вибиває м'яч вперед. Чигиринський сам до м'яча не дотягнувся, але головне, що і завадив суперника. Єзерський. Спокоїлася гра, безперечно, немає так швидкостей, які були в першому таймі.
все-таки набагато якісніша команда грала у перші 45 хвилинці, коли було багато гольових моментів, було багато натхнення і бажання у грі обох команд, створювалися гострі ситуації, зараз таки більше стоячи грають ізраїльтяни та українці. Ну і значимо сьогодні широка гра. Обидві команди застосовують дуже активно фланги. Та замість 14-го номера, ви бачите, що виходить замість нападника. Замість Бен Сара. Тож найстарічний Бен Сар свою справу зробив. Побігав, розпрацювався трошки до гри у національній команді. Виявився корисним для неї. А виходить замість нього атакуючий захисник. Можливо, як тягнути Порва. Цей представник турецької першості за Сіваш Спор. Він виступає, вже не перший рік виступає у турецькому чемпіонаті. Ось зараз його випускали. Це Піні Балілі, 17-й номер. Ну, якщо говорити про Бен Сара, то, відверто кажучи, не особливо він вразив особисто мене своєю грою. Ну так, побігав хлопчину там попереду, щось повідкривався трохи, намагався потербати трохи нашу оборону, але щось такого надграндіозного цей футболіст не придумав. І особливих проблем наші захисники з накриттям цього форварда не мали. Побачимо зараз, як він грає проти досвідченого Віні Балілі. Футболіст, який, до речі, розпочинав свою кар'єру саме у Туреччині, Кайсері Спор він грав, потім Істанбул Спорі, потім повернувся на свою історичну батьківщину, грав за Хайфський ХПЛ, Тель-Авівський Макабі, ну і зараз він повернувся знову до Туреччини, де грає за Шиваспор. Ну, а от нас тут зараз почне правило проти Олексія Бєліка. Ось він. Саме цей грізний Балілі, зовні грізний у нього вигляд, наскільки він... Серйозний футболіст, подивимося. Турецький чемпіонат мало знайомий, тим паче, що такий клуб, як Сіваш Спорт, зовсім не лідер. Калініченко зараз буде пробивати. Вже пробували Шевченко, Тимощук, зараз вже Калініченко. Він прикладається до м'яча на лівому фланзі. Свідерський подає Свідерський. Тут прострибує тут Олексій Бєлік, але пробити йому не дають. Ну, тут Ротань заробляє кутовий, здається, для своєї команди зараз. Шимон Гершон добре вистрибнув зараз у боротьбу, ну і Бен Хаїм теж брав участь там. Не дали просто пробити Олексію Бєріку у цьому епізоді. А, попрошу, це не Олексій Бєріку, це Вартамілевський. Бєрік вже потім боровся за м'яч. Пенальті. Пенальті заробляють українці у цьому епізоді. Себастьян Родрігес вказує на 20-метрову позначку. І Юсі Бенеюн там сперечається, але що тут сперечатися, як на мене, абсолютно чисте пенальті у цьому епізоді. Тримається там за груди Руслан Ротань, подивіться, обробив він м'яч, і тут просто в груди його копнув Бернадо. Це саме він зараз пішов право. Подивіться, як тут не пенальті, а що тут тоді? Що тут можна сперечатися? Є 11-метровий удар зараз. Хто буде пробивати? Немає Андрія Шевченка. Хто зараз буде пробивати? Калініченко, здається, так? Калініченко з м'ячем ще раз показує нам цей епізод. Подивіться, руки обробив свій м'яч, поки... А, я розумію, що сперечаються ізраїльтяни, вони демонструють, що Ротань у цьому епізоді підіграв собі рукою м'яч. Справді підіграв рукою? До речі, і порушення відбувалося там на межі карного майданчику. Ну, справа в тому, що фіксується порушення правил у тому місці, де перебуває футболіст, який порушує правила. Футболіст, одна нога, бачимо, Бернадо було у штрафному майданчику, то це пенальті. Якщо фіксувати порушення правил, то це пенальті. Ну що ж, Калініченко буде пробувати зараз. У будь-якому разі Родрігес вказав на 20-метрову позначку і... Україна отримала можливість для того, щоб відновити рівновагу. Ченко проти Авада. Авад дістає м'яч, стікає і м'яч добиває. Такі футболісти збірної України вітають Ковенченка. Що ж, 1-1. Хоча, ви знаєте, зараз такий сумнівний епізод був би. Якби м'яч, не торкнувшись Авада, влучив у стійку, то Калініченко не мав би права добивати цей м'яч. Тоді був би вільний удар у бік збірної України. Добре, що тут дістав Авад, м'яч влучив у стійку і потім лише відскочив до Калініченка. За правилами, якщо м'яч після пенальті, чи то після штрафного влучає у стійку, воріт, то той футболіст, який виконував цей стандарт, торкатися м'яча не має права.
Ну, тут дуже потужний удар був Калініченка. На силу пробивав Максим. Авант встиг лише виставити руки, ну і потім вже здобивав Калініченка. Ось ми говорили у першому таймі про те, що сьогодні ізраїльські лайнсмени, але вони поки що своїм нічим особливо не допомагають, а арбітер з Іспанії достатньо приязно до нас ставиться, теж не можна сказати, що він є помічником збірної України, але у суперечливій ситуації тут поставив пенальті. Ну, будемо вважати, що не помітив у цьому епізоді, а можливо просто зважено на якісь інші моменти Себастьян Родрігес. Зараз м'ячем Артем Ілевський. Рахунок 1-1. Ілевський проти Тальбенаїма. Проходить його Артем Ілевський. За це можна було б зараз показувати, що ні. Дивіться, Родрігес у цьому епізоді навіть не фіксує порушення правил. Хоча мені здається, що настигно Артема Ілевського зараз приймав тут Тальбенаїм. Так, Сантьяго Родрігес цього разу своє рішення виносить на користь команди Ізраїлю. А нам знову ж таки показують момент з пенальті. Поруч, дуже поруч знаходився Сантьяго Родрігес. Він мав все бачити. Він обрав таке рішення. Порушення правил. 1-1 у поєдинку збірної Ізраїлю та України. Компанія «Союз Віктан» – генеральний партнер Федерації футболу України та національної молодіжної збірної команди України з футболу. Бен Юсеф, довга передача. Цив. В центрі опиняється цей фланговий захисник. Валід Бадір віддав направо. Звідти не виходить подача у Бен Шушана. Балілі. Перехоплюють м'яч зараз українці. Це Мілевський, розвертається він. Дає на лівий фланг. Калініченко, забігає Бєлік. Не отримує відразу передачу Олексій Бєлік. Калініченко заводився з м'ячем. Віддає зараз він такий на хід Артема Мілевського, але м'яч перехоплює ізраїльтянин, опиняється на газоні і аут кидатимуть наші. Це Томер Бен Йосеф. Мілевський. Розвертається Мілевський. Віддає на партнера. Простріл. Ми протисли наші збірну Ізраїля за останні кілька хвилин до чужих воріт. І поки що ізраїльтяни більше захищаються. Свідерський на ваших екранах. На Бєліка вкидав зараз Свідерський. Чомусь намагався перехопити м'яч Мілевський. Свідерський подає. Рутань стрибає, буде і Бєлік стрибати. Але як він міг перестрибнути у цьому епізоді до Дуавата, не зрозуміло. Ще одна заміна у складі збірної Ізраїля готується. Це, здається, Роні Гафні готується вийти на футбольне поле. А, перепрошую, це Яніф Катан. Яніф Катан, дуже досвідчений Яніф Катан. До речі, от поруч з ним, от якщо ви помітили, зараз поруч з ним там стояв у минулому кіпер московського «Динамо» збірної Радянського Союзу, учасник Чемпіонату світу 90-го року Олександр Уваров, який ж багато років живе, працює в Ізраїлі. Спочатку він стояв на воротах, потім тренував воротарів цієї країни, зараз працює тренером воротарів збірної Ізраїлю. І от Дуду Ават є саме його вихованцем, так би мовити. В крайньому разі Уваров дуже пишається співробітництвом з цим кіпером. Ну, цього разу атакує Бєлік суперника і спричинив він падіння Томера Бен Юсефа. У Яніва Катана не дуже хороші стосунки з Дрором Каштином через що? Справа в тому, що перед матчем відбірного циклу проти збірної Росії Янів Катан не приїхав до національної команди, сказавши, що у нього травма. І тут абсолютно несподівано вийшов вже у наступному турі за свій клуб у матчі національної першості. Чим дуже обурив Дрора Каштана, от зараз на ваших екранах Яніф Катан. І Дрор Каштан, ну, так був ображений на цього нападника, колись головного нападника національної збірної Ізраїлю. І на матч проти Хорватії він не викликав Яніва Катана.
Зараз у нього просто виходу немає. Роберто Колаутті просто не має можливості взяти участь у матчі проти англійців і просто змушений зараз прислужитися ветераном Дрор Каштан. Через це, можливо, в певній мірі через це Яніф Катан знову у національній збірні Ізраїлю. Передача на фланг, де знаходиться зараз Ротань. В нього м'яч відбирають ізраїльтяни. Балілі Бен-Аюн таки віддає на партнера Юсі Бен-Аюн, а тепер вже проти нього самого порушують правила. І хороша позиція, як для штрафного, цього разу помиляється Євген Левченко. Буде заміна. Та сама заміна, яку готували ізраїльтяни. Замість кого вийде зараз Яніф Катан, цікаво. Бен-Аюн біля м'яча. Бен Шушан, здається, там також. Неподалік. Чомусь заміну не проводять ізраїльтяни. Тим часом бачите, як будує стінку Богдан Шуст. І Бен Шушан, бачите, вже тут в стінці українців. Швидше за все, що буде пробивати Йосі Бен-Аюн. У Вестхемі він забивав зі штрафних. Не цього сезону, минулого сезону. Воно багато яскравіше, ніж цей для Йосі Бен-Аюна і Вестгем. Загалом мало пробиває. Не він. Пробував, здається, Туама. Шуст забирає м'яч. М'яч влучив у стінку після удару. Туама. Менше роботи Богдана Шуста у другому таймі, ніж це було в першій половині гри. Втрачає грудьми м'яч Бєлік. Дає назад Язерський. Знову Бєлік. Єзерський в центр. Михалик на фланг. Тут швидко прикриває шлях Бєліку Бен Юсеф. Це вчора дуже заміна. А, бачите, чому не робив заміну Дрор Каштан перед штрафним? Тому що Туама виконував штрафний для того, щоб не знімати того футболіста, який повинен пробивати. Дрор Каштан трохи втягнув заміну. Зараз замість нього вийшов сам Яніф Катан. Не тривали часу до Юсі Бен-Аюна, теж минулого сезону їздив до Вестгема, але швидко достатньо повернувся до свого клубу Макабі Хайфа, вихованцем якого він є. Забирають м'яч ізраїльтяни на фланзі, тут порушення, очевидно, що сфулили. Дістається тут 16-му номеру Ювалю Спонгіну. Дуже активний був у першому таймі. А ось у другому таймі в цілому весь фланг правий у ізраїльтян вже працює набагато менш потужно. Бен-Аюн. Бен-Аюн на лівий фланг. Яніф Катан. Не дозволить йому увійти у Володимир Єзерський. Левченко. Левченко на Свідерську. Свідерський запускає вперед Олексія Бєліка. Бєлік у офсайді. Варто сказати, що після того, як рахунок у зустрічі тут зрівнявся, 1-1, ще меншими стали швидкості. Тут же немає потреби однієї зі сторін відіграватися. Юсі Бен-Аюн, лідер ізраїльтян. Дуават вперед надіслав м'яч. Помінялися флангами зараз Ротань та Калінченко. Бачите, Калінченко справа, Ротань ще зліва. Калінченко тут порушує правила. До речі, не потрібно було цього робити. М'яч все одно вийшов би за межі поля. Ось зіграв високо піднятою ногою. Шуст. Помиляється Богдан Шуст, але підбирає м'яч. Добре, що зараз йому ж в ноги м'яч і впав, не відскочив до суперника. Катан пробував на Балілі зробити передачу. Поки що Балілі абсолютно трохи невпевно виглядав Бен Саара, а Балілі тут взагалі дуже і дуже непевно виглядає. До речі, давно не викликав Балілі до своєї команди. Дрор Каштан, зокрема, до матчу проти збірної Хорватії не готувався. Балілі
Тан був на ваших екранах. Випустив м'яч він за межі поля і вкидає аут Єзерський. Білевський розвернувся. Притримував м'яч. Притримував зараз суперник Артем Мілевський. Притримував суперник Мілевського і Мілевський опонента. Дуду Авати йде до м'яча. 1-1 рахунок у поєдинку збірних команд Ізраїлю та України. Поєдинок відбувається на стадіоні Рамадган у Тель-Авіві. Калинченко влучає зараз. Він у Цива. Змінилися нападники у збірної України в другому таймі. Тепер ми бачимо, що мають створювати загрози воротам суперників. Передусім Бєлік, який виявляє чималу активність. Ну, зараз передача на Байфан Калініченко. І тут встигає, все-таки у підкаті. Саме Мілевський зробив передачу на Калініченко. Бен Юсеф, Тумер Бен Юсеф, вибити м'яч на кутовий. Ну, цікаво, що зі зміною нападників, зі зміною півзахисників гра збірної України не змінилася. Тобто сказати, що вона зменшилася, ну, зменшилася гострота, не можна. Гол забили, намагаємося атакувати. І от зараз ще один момент. Набігав Єзерський. І кутовий ще один зараз будуть подавати українці. Але дуже здорово тут подав Калініченко. Виграв м'яч Левченко, скидував на дальню стійку. Якби зараз Єзерський забив м'яч, то було б дуже-дуже класний гол. Андрій Русул, він забиває з кутових за збірну України. Забивав він в Албанії, коли ми виграли 2-0. Забив він і збірній Грузії вже у цьому відборі. Київському поєдинку. Вони даремно акцентують увагу саме на ньому. Також Чигиринський поруч. Дудоват. Свідерський зараз призупинив вихід з власної половини поля. Господарів показують нам четвертого номера опорного півзахисника Ріка Бенадо. Ну от чомусь мені впало в вічі те, що чому знизилися швидкості збірної України, зрозуміло. Все-таки ми вже говорили про те, що українці перебувають не у найкращій формі. Сезон, до сезону вони тільки наготуються, переважно більшість з них перебувають на зборах, де ну, їх серйозно зараз готують, насамперед фізично, функціонально. А от чому зблідли у грі, змарніли у грі футболісти збірної Ізраїлю, поки що не зрозуміло. Зараз футболісти повинні пробувати в оптимальній формі. І зараз от вони повинні під кінець поєдинку навпаки набирати швидкостей, набирати гри, набирати ходи, а вони якось не дуже добре виглядають. Мілевський подає. І атакує більше наші. От. Відбирають м'яч футболісти збірної України. Левченко не вдається йому пробити на лівий фланг. Свідерського він віддає. Не пройшла ця подача в виконанні Свідерського, буде тепер він вкидати аут. Дрор Каштан, новий тренер збірної Ізраїлю. Якщо ізраїльтяни відпрацьовують зараз гру в обороні, то повинні бути хоча б якісь натяки на контратаки. Їх практично немає в ізраїльтян. Наші контролюють ситуацію і от десь середина другого тайму вже не відпускають опонентів. Дуду Ават. Він відбив пенальті, який виконував Калинченко, але Калинченко все одно відзначився саме у тому епізоді, зрівняв рахунок. Свідерський. Михайлик втратив м'яч. Взагалі заплутався у своїх діях 17-й номер збірної команди Ізраїлю Піні Балілі. Михайлик дає на правий фланг. Вже ротань.
добре задумав Руслан, але передача не дійшла до Михайлика. І зараз вже контратак ізраїльтян. Ну, от Пініба Лілі. До нього йде передача. Шуст виходить, не дуже впевнено грає, але таки не дозволяє влучно пробити по воротах ізраїльському нападнику. В обличчя Богдану Шусту таке враження, що влучив м'яч після удару Балілі. Бадір зараз зробив передачу на хід Балілі. Гават. А тепер вже Балілі притримує Русола, чим спричиняє падіння українського захисника. Ну що, 3 хвилини додається до часу другого тайму. Наш рахунок 1-1 у матчі збірних Ізраїлю та України. У першому таймі Валід Бадір відкрив рахунок ударом за меж штрафного майданчику. У другому таймі українці зусиллями Максима Калініченко зробили рахунок 1-1. Тоді Рутань заробив пенальті. Михайлик зараз жорстко зіграв проти Бадіра. Так от Рутань заробив пенальті, Калініченко його не забив, відбив Дуду Ават, але московський спартаковець зумів добити м'яч після того, як відбив його кіпер ізраїльська команда. Отже, 1-1. Балілі отримав передачу від Бенаюна. Зараз назад віддає Бадір. Десятка збірної Ізраїлю. Передача його не проходить. Зараз Мілевський. Подивіться, Мілевський працює в обороні. Він тягнувся зараз в глибину. Артем Мілевський. Ротань не наздогнав там м'яч. Циф кинув аут. Бадір. Циф. Часом отримує другий номер, лівий захисник збірної Ізраїлю, схоже, що ушкодження. Бадір вирішив щось розповісти Артему Мілевському. Я думаю, що він менш балакучий, ніж наш нападник. Юсі Бенайон. Тримає до останнього свою головну зірку Дрор Каштан. Немає тут порушення правил, підбирає м'яч Ротань. І куди віддав? Абсолютно зрозуміло. Помиляється зараз Руслан Ротань, хоча помиляються ізраїльтяни. Так, Бенадо. Ну, з такою грою обіграти англійці буде дуже-дуже складно ізраїльтянам. Будемо відверті. Абсолютно вони не вражають сьогодні. Аж ніяк. Ну от підбирає м'яч зараз. Тарас Михайлик. Купив, пробив. Цікаво, що не виявляють помітного бажання саме виграти цей поєдинок господарі зустрічі. Найбільше досягнення Дрора Каштана – це чвертьфінал Кубку УЄФА сезону 2000-2001 з тель-авівським Хапоелем. Після цього його почали вважати тренером екстра-класу в Ізраїлі. Цікаво, що ось наставники збірної України, ізраїльські режисери, показували, коли збірна України програвала, коли були емоції нашого тренера, а коли рахунок зрівнявся, мабуть, вже більш спокійним зовні став Олег Блохін, і тому і став нецікавим для режисерів. Єзерський біля м'яча. Там вже вспливають ці додані 3 хвилини. 1-1 на Рамадгані. Це 1-1 закінчується поєдинок між збірними Ізраїлю та України. Це товариський поєдинок, це перший поєдинок між національними збірними для обох команд. Він закінчується з рахунком 1-1. У складі збірної Ізраїлю значився Валід Бадір. У складі збірної України забив м'яч Максим Калініченко. А ми на цьому закінчуємо трансляцію. Для вас працювали коментатори Юр Цганик та Роберто Моралес. Все добре. До нових зустрічей.